пропоную перейти до цього законопроекту про мобілізацію, про посилення мобілізації, мав бути цей пункт, принаймні обговорювали про те, що підприємствам дадуть можливість бронювати тих співробітників, які є їм важливими, у разі, якщо там власник готовий платити 20 від 20 тисяч гривень щомісяця за таку от бронь. Не сталося цього в цьому законопроекті. Да, те, що ми зараз читаємо, те, що запропоновано Кабінетом міністрів спільно з військовими на розгляд в українському парламенті, в сесійній залі, такого немає. З того, що прочитали, те, що очікуємо, і ті зміни, які там в першу чергу більшості українців будуть стосуватися, це зміна віку з 27 до 25, це додатково електронні повістки до паперових, і це більші повноваження для поліції, яка тепер також буде з ухилянтами боротися. От якщо можна по цих пунктах, я вас хотів би попитати ваших думок, чому з 27 до 25? По-перше, чому було 27, чому тепер 25, чому не 22? Друге запитання. Ми, коли, знаєте, те все про електронні повістки, коли ми те все читали, як воно в Росії пропонується, ми тоді з них сміялися, що от в них так, такий примус, тепер в нас те саме, і це що, виходить, що інакше не можна? Ну, якщо так, якщо інакше не можна, то виходить, тоді, коли ми сміялися з росіян, ми були неправі, і вони нас і в цьому обійшли, що оскільки інакше не можна, а вони це вже запровадили, а ми тільки зараз підхоплюємо, і ще через півроку. І щодо посилення прав поліції і обмеження прав цих так званих ухилянтів. Правозахисники казали, що це неприпустимо подібне, да, блокувати картки, забрати водійське посвідчення. І начебто військові почули, начебто ці пункти мали забрати. Менше з тим, тепер ми в цьому законопроєкті їх читаємо. От якщо можна, по цих пунктах ваші думки. Так, з приводу обмеження... Давай так, окей. Ми дійсно копіюємо, як все у росіян було. На жаль, ну от так виходить. З цими шахедами теж над ним, пам'ятаєте, трішки посміхався, летить щось. Це біда вийшла. Лінії укріплення. Ну, та що там лінії укріплення Суровікіна? Виходить, що ми копіюємо, робимо таку ж саму, не знаю, не лінія Сирська або Тарнавського, неважливо. З повістками теж виходить так, що ми до цього теж приходимо саме з російського досвіду. Але в них як було? В них ці госуслуги, це вже працювало, і просто на ось цей сервіс вони вже навішували далі повістки, розсилали. Тобто ти вже користуєшся цією послугою, а тобі додатково ще розсилають повістку. Ти хочеш, не хочеш, ти її отримаєш. У нас єдиний варіант – це Дія. Ну, через Дію вкидати, але буквально місяця півтора тому пан Федоров сказав, що ніяких повісток в дії не буде. Звісно, все може перегратися, може відмотатися. Скажу, ну, то було тоді, зараз така ситуація. Як вони будуть створюватися, цей електронний кабінет, як змусити людей там реєструватися. А якщо людина проживає в перифронтовій зоні, наприклад, там Кривий Ріг, де от сьогодні приліт і немає світла, не працює нічого, з Харків, Суми, ну все, от ніхто не знає. Технічний захист інформації, ніхто не знає. Це ще безліч грошей на технічний захист цієї системи, ну не на фронт, а саме на технічний захист. Це зрозуміло. Тепер по поліції, посиленню прав. Теж десь півтора місяця тому очільник Нацполіції казав, та ми не будемо приймати участь у фізичному забезпеченні мобілізації, бо у нас є чим займатися. Коли кажуть Національна поліція, чомусь вважається, так оці, хто їздить йому з мігалками. Ні-ні-ні, це патрульна поліція. Національна поліція – це протидія кіберзлочинам, це і департамент внутрішньої безпеки, і викрадення автівок, злочини проти людей, ну, безліч всього, і наркотрафік – це все Нацполіція. Тобто виходить так, що тільки патрульна поліція повинна забезпечити. Виходить так, що вона буде їздити з ТЦК, наприклад, тут когось там грабують на вулиці. Ні-ні-ні, ми з ТЦК, ми їдемо, виконуємо свої завдання. Кількість Нацполіції всього це визначено Кабміном 119 тисяч людей. 119, ну там ще є цивільний компонент, але він екстра. 119 тисяч. І ми вже бачимо, фіксуємо просідання злочинності по регіонах. Там Дніпро став таким антигероєм рейтингу, що там злочинність стрибнула. Якщо поліцію зараз кинути на забезпечення ТЦК, то хто буде займатися звичайною злочинністю? Злі язики кажуть, що Нацполіція, коли намагалася відкараскатися від цих додаткових повноважень і казала, що і так завантажені по максимуму, то злі язики кажуть, що поставили Нацпол перед фактом вибору. Або ви те робите і берете на себе ці повноваження, або ми знімаємо з вас бронь і ви йдете на фронт. От тоді, а хто виграє тоді від цього? Ніхто. Давайте так, Нацполіція, навіть не так, патрульна поліція, вона також, окрім того, що вони їздять, патрулюють, вона забезпечує переміщення вантажів екстра значення від кордону до
кінцевого, окей, хай до фронту, там регіон по регіону, постійно супроводжують, вони цим займаються. Тобто, а хто буде патрулювати? А рівень злочинності? А якщо він буде стрибати ще вище, хто буде за це відповідати? Тут багато-багато питань, на які зараз не можна відповісти. Блокування карток за кордоном. Європейці, які вчора проголосували за 50 мільярдів допомоги Україні, вони ж сказали, це ж демократія, розвиток, відновлення, щоб у вас стала демократичний розвиток. І ось ця історія про картки, вона сюди взагалі ніяк не вписується. Так, ми отримали ваші там перші транші від 50 мільярдів. Каже, а тепер ми будемо блокувати там умовний Монобанк, Приват в Польщі, десь там в Литві, в Австрії. А як це вписується? Ніяк. Ми просто не отримуємо наступний транш. Uh-huh. І все. І от мені дуже не сподобалося, коли президент сказав, не допомагайте нашим громадянам за кордоном, давайте ці гроші сюди, а ми будемо самі їх тут розподіляти. Це гроші європейські, і вони від доброї волі допомагають нашим людям, які знаходяться там. А чого вони повинні передавати в бюджет? І як, ну, зрозуміло, що людина, ну, відсотків 70, що вона ці гроші потім не отримає, або отримає, то відтерміновано, або певну частину тільки. Пане Андрію. Знаєте, навіть, на жаль, в пріоритетах тем, які ми з вами обирали і поступово обговорювали, ми на сам кінець лише відвели законопроєкт, який внесений цього тижня в Кабмін, Кабміном Верховну Раду. Хоча з точки зору зміни життя всередині країни, всерйоз і надовго, ну, правовий режим воєнного стану, він у нас не планується до того, щоб не бути пролонгованим. Цей законопроєкт має визначальне значення. І коли ви, я можу вам заспойлерити наступний захід, який ми так само скопіюємо в росіян. От цього тижня у них з'явилось повідомлення про ініціативу, пов'язану з ідентифікацією користувача банківського рахунку з геопозиціонуванням його безпосереднього місця знаходження. Тому що є чимала кількість росіян, які користуються банківськими послугами в Росії і безпосередньо рахунками, знаходячись за кордоном з використанням VPN-сервісів. Ну, а враховуючи, що в нас уже пишуть про те, що от ті люди, українці, які за кордоном витрачають, чорт забирає, там по 30 мільйонів ледь не на тиждень, да? Ну, плюс-мінус. Треба ж їх якось ідентифікувати також, де вони знаходяться. І це буде наступний крок в банківському регулюванні, де ми скажемо, банківські послуги лише, якщо ви перебуваєте за кордоном, скільки там відведено, 90 днів на 108, на півроку. От наступний крок. Або обмежити суму зі 100 тисяч за кордоном, до 30 тисяч, наприклад. Або до прожиткового мінімуму. Або до мінімальної, до мінімальної зарплати. Давайте, 100 євро виходить. Окей, да. От просто до мінімальної зарплати. 200 євро. Не, 170 десь так. Ну, з потенціалом до ще більшого скорочення. Таке ж саме скопіює. Закон про той законопроєкт, який внесли, він, на моє глибоке переконання, або продемонструє взагалі якусь суб'єктність політичних сил в парламенті. Всі ж там сорочку на собі рвали. Деспотичні норми не дамо проголосувати, казала Юлія Володимирівна. Якщо не буде винагороди чи, скажімо, заохочення для військовослужбовців, не буде голосувати, сказала група Бойко. Якщо не буде ще чогось, сказала група Разумкова. Всі все спозиціонували. І от я ж чекаю від них зворотнього зв'язку в тому, що вони побачили, як новий законопроєкт. Вони побачили врахування всіх зауважень, які вони озвучували, як такі, що направлені в Кабмін? Чи, можливо, теза про те, що країна стане поліцейською країною, от він якраз зараз буде втілюватись в життя? Бо не треба буде співробітник ТЦК для того, щоб вас випадково зупинили на вулиці, сказали, а де ваш військовий квиток? Кажете, блін, я взагалі з собакою вийшов прогуляти. Ну, я не думав, що він мені треба. Я взяв пакетик просто для того, щоб за собакою зібрати. А от квиток не взяв. А як вас? Давайте події подивимося, як вас сватити. Дивляться, кажуть, а у вас немає військового кабінету. Поїхали. І не треба співробітник ТЦК. Не знаю. Ну, можемо подивитися з точки зору бізнесу, де співробітник, допустимо, підрозділу по протидії економічним злочинам в рамках відповідних заходів, пов'язаних з припиненням протиправної діяльності, маючи відповідний доступ до потенційних баз даних, які так само вже створені і проголосовані, приходять на підприємство і кажуть, добрий день, ну ми в рамках всіх заходів, пов'язаних з протидією незаконної діяльності у сфері економіки, да, ще хочемо з'ясувати у вас
паралельно працівники всі наймані. Тобто ви розказуєте, зразу всі карти викладаєте, що як можна працювати, ні, як можна заробити. Я ще. Я кажу про пріоритети. Тобто ми ж цілий тиждень говоримо про Залужного. Да? Залужний. А документ в Раді. І документ має відношення до нашого життя всіх. Да? Значно більше, ніж відставка Залужного, яка теж важлива. Да? Але обговорення немає такого, як було при кінці минулого року з приводу першої редакції документу. Його немає. Можливо, іноземці не пишуть. Можливо, поступово юристи десь почухають, ну, правозахисні групи, активісти, да, десь включаться, скажуть, дивіться, і тут недобре, і тут недобре, і так, так, нічого ж не помінялось. І ми російський досвід копіюємо. Ну, слава Богу, вже слово «міри» замінили на слово «заходи» в тексті документа. Ну, але це ж тупо скопійовано була норма з російського законодавства. А це ми не говоримо про принципи. Я вам привожу, ну, до бізнесмена приходять, докручуємо до кінця історію. Працівники, ну, штатка є, угу. Коди, ну, ЄДРПО, ІНН, да, індивідуальні податкові коди подивились. Ой, так вони у вас не позаводили кабінет. Капець. Ну, що ж робити? Треба їхати. Або штраф на місці. Або хороші люди і штраф. Ви про те, що там максимальна корупційна складова на тепер закладена, але знаємо також, що в першому читанні, ну, практика така, да, чи може так бути, в першому читанні вони зараз проголосують протягом наступного тижня, наші народні обранці, а потім протягом наступних 3 тижнів будуть вносити правки. Чи може та таки Юлія Тимошенко або пан Бойко заблокувати цей законопроект, да, оцим спамом законотворчим, знаємо, да, 1 мільйон правок подати, і потім ще півроку змушені те все розглядати. Чи буде посилений цей законопроект про посилення мобілізації, чи пом'якшений, чи внесуть там те, чого поки дотепер іще немає? Слухайте, ну дивіться, я почав про принципи, ви мені все рівно про техніку. Теж в першому читанні його проголосують, в мене сумнівів немає. Чи проголосують за нього в другому читанні, а ми з вами от весь цей час будемо в підвішеному стані, бо а поправки ви як будете? Таблицю розвернули, ватман, да, отакий от він буде, і будете слідкувати за стенограмою засідання, яка з'явиться після голосування, бо онлайн-трансляції немає. Хоча під час онлайн-трансляції ніхто не сидів і галочки не проставляв себе вдома, чи яку поправку проголосували. Будемо знаходитися в якомусь стані такому. Є, нема закону, да? Є принципи. Ну, допустимо, людина не зобов'язана мати, ну, апріорі доступ до інтернету. Ну, логічно, логічно. Закон каже, маєш мати. Каже, я не хочу. От мої релігійні переконання, ну, не дають мені можливості використовувати інтернет. Добре, але через 2 місяці ти вже є підстава для того, щоб тебе затримати, бо ти і вчинити по відношенню до тебе певні заходи. Я скажу, що це принцип, ну, умовно, презумпція винуватості, але виглядає як презумпція винуватості. По відношенню до кожного громадянина. Це, до речі, не тільки чоловіків стосується. Ну, просто сьогодні ми говоримо про чоловіків, завтра ми будемо говорити про жінок в певному ракурсі. Це якщо ми все-таки от розширюємо якось горизонт планування. Плюс, у нас завжди ці законопроекти класно йдуть з тезою, не впливає на, скажімо, фінансово-економічну складову чи виконання бюджету. Не потребує додаткових видатків. Клас. Ну, я би хотів побачити прогноз від Нацбанку, від Мінфіну, які прорахували, ну, в цілому наслідки реалізації цього документу. Що не пишний давав інтерв'ю в єдиному марафоні, що схожий документ з блокуваннями, навіть з використанням механізму суду, не приведе до відтоку, ну, власне кажучи, фінансового ресурсу з банківських рахунків, закриття депозитів, мінімізації використання і отримання банківських послуг, що в свою чергу приведе до невиконання, допустимо, Нацбанком своїх зобов'язань, пов'язаних із наповненням державного бюджету від частини прибутку. І тіньова сфера, або тіньові кошти, да, вона, да, це позначається, це веде до цього. Да, ну, ми ж просто, знову ж таки, розкриваємо ті речі. На жаль, замість того, щоб говорити про те, ну, і поговорити з людьми, бо люди, ну, в матеріалі про те, що закон про мобілізацію там внесений, і наче стало щось краще. Люди ж не в курсі ні норм, ні того, як зміниться їхнє життя. Ну, це з точки зору там соціальної ролі, яку повинні виконувати телебачення чи засоби масової інформації. Один день пройшов, всі таблички покидали в телеграм-канали, і все. Ну і окей, чекаємо заяви політиків. Чекаємо, добре, а економіка як функціонувати буде? Ну, от ви говорите про мобілізацію, бронь, зловживання, вірогідніше, без яких цього не буде. Ну, у нас не збільшується кількість найманих працівників.
тих, які бажають офіційно працевлаштуватись. Значить, тоді повертаємося до іншого. А де заохочення? Ну, тобто, крім карального, каральне я бачу. Каральне, деспотичне, дискримінаційне. Ну, це очевидно. Те, що переглядає умови і права, які існували до цього, тут все є. Можливо, виправити. Де заохочення? Немає заохочення в нас таких, бачите, ресурсів, як у Російській Федерації, щоб по 3-5 тисяч платити. Немає, факт. А, ну, так, але, дивіться, так тоді виходить, кажете, ситуація, що наша армія буде не з високомотивованих, а подавлених. Примусова армія. Тобто, ну, я певний, що можна знайти фінансовий ресурс. Ну, була ж сума, там, 100 тисяч гривень, але вона була несправедлива. Там, давали, тут даємо, тут не даємо. Якщо людині гарантують, ти ці свої 100 тисяч отримаєш от 100%. Там, хто там на другій лінії, на третій лінії, там пропорційно менше. Але коли воно прозоро, людина розуміє, ага, ну я тут, я стільки отримаю, порахував, ага, зрозуміло. А так вона відшовхується від чого? Ще такий закид до того є, що кнут прописаний, да, а пряника немає. Немає взагалі. Вчора сидів з одним політиком, який наважувався чи голосувати, чи не голосувати. Ну, судячи з усього, проголосує. Я кажу, дивіться, берете тезу Наталухи. Там теза яка, ми не знаємо, де 3,5 мільйони працездатних чоловіків. Да? Ну, тобто вони офіційно не працевлаштовані і десь існують, як прекаріат. Ну, тобто, державі не цікаво було всі роки незалежності, де ця людина заробляє на життя, лише головне, щоб соціальну допомогу не отримувала. Да? Ну, не просили зайву. Ні, не просили. Ти ж не просиш, не просиш. Супер. Якось існуєш, потім ще, якщо на вибори прийдеш, взагалі красавчик. Да? От є 3,5 мільйони чоловіків, які не знаходяться в рамках якихось трудових зобов'язань, сплати податків, взагалі на соціальних обліках і так далі. Запропонуйте їм належний рівень оплати праці. Праці на фронті. Ну, тому що безпосередньо в період правового режиму воєнного стану, да, це виконання обов'язку. В всіх інших моментах, коли ми говоримо про якесь найманство, да, чи приватні військові компанії, це промисел, це вид життєвої діяльності людини, за які вона отримує гроші. Запропонуйте людям 2-3-4 тисячі доларів. Ви знайдете зразу мотивацію цих людей. Ну, не у всіх, але в частини. Через рекрутинг нормальний, адекватний. Ну, от ми лише зараз починаємо чути тези, там, в тому числі від Залужного, да? Ну, не в тому числі, а судячи з цього виключно від нього, про те, про систему підготовки. Що ні один солдат не потрапить на фронт до того часу, поки не пройде 2 місяці підготовки. Ну, з інтерв'ю, допустимо, які давали представники Азова, да? Ну, теж структури Збройних сил, але як працює їх рекрутингова ситуація. Визначення скілів, якими володіє людина, навичок, до чого вона здібна, де, чого вона хоче. Ну, так і розподіляється, власне кажучи, ці люди по фронту. Ну, у нас з приводу мобілізації про цю історію якось не особливо згадують. І, виходячи з того, що ти, можливо, не штурмовик за покликанням, ну, але просто ну, нереальний пілот FPV-дрона. Я вже дві крайності провожу. Угу. Да? Потім і ти отримуєш ті ж самі гроші. Да? Ну, допустимо, 2 чи 3 тисячі доларів. І ти йдеш служити. Ну, ти розумієш, що да, тут я не можу. Є особливості якісь там психосоматичні, фізіологічні. Тут можу. І корисний. Ну, ти обираєш, плюс отримуєш за це ще фінансову нагороду. Можна так людей мотивувати? Можна. Чи є це в документі? Немає. Чому? Немає грошей. А як ви плануєте тоді довгострокову війну вести? Тут, ну, це питання політичного керівництва, не військового. Захід нам поможе? Але при тому ми всі знаємо, що Захід допомагає виконувати соціальну частину бюджету. Систему управління, а не військову. Ну, зарплата військовослужбовцям не за рахунок коштів Заходу. Значить, за рахунок коштів наших на війну, да, може фінансувати збільшений штат Збройних сил, але в умовах зростаючої економіки. А зростаюча економіка не за рахунок перерозподілу фінансового ресурсу, який ми позичаємо. Того, це складні питання, і там коментарі вже сипляться про те, що, господи, та що вони говорять. Але це відповіді, ну, це питання відповіді, на які має давати політичне керівництво. Не гасельного типу. Ну, яку пораду ви б дали політичному керівництву, да, у разі, якби вас запросили на Банкову і сказали, що з тим робити? Коли з одного треба і знайти пряник, да, з іншого боку є розуміння, що грошей на той пряник немає, як заохотити людей йти у військо, незрозуміло. Яку б відповідь дали? Дивіться, Артема, я різним представникам цього політичного керівництва в різний час, 19-й, 20-й, можливо, частину 21-го року, і, саме головне,
в 22-му році, вже після початку війни, давав достатньо порад. Ні до одної з них, при розумінні її правильності, вони не дослухались. Тому сенсу збуджувати повітря в цій прекрасній студії, я не бачу. Тому от і все. І причому люди доносили інформацію, але їх не чують. Вас не почули ті, хто вас просив поради. Ні, але ж, можливо, вашу пораду. Ні, я до чого веду. Дивіться, політики вас не почули. Давайте, щоб почули глядачі. Дайте глядачам пораду. Без сенсу, я не збираюся на ніякі вибори. А з приводу політиків, якщо вони бачать потенціал для комунікації, вони знають, як знайти і покомунікувати в особистому порядку, не публічно. От і все. Ні, безкоштовні поради, безкоштовні в усіх сенсах. В сенсі тому, що вона озвучена, як надбання всієї інформаційного поля, вони не варті нічого. Вони з точки зору прийняття рішень не варті нічого. Тому от і все. Все, що ми можемо з вами робити, це фактично пробувати якимось чином просвітлювати глядачів, в сенсі мислити трошки ширше, складніше, можливо, узагальнювати більше, відкидувати зайве. Те, що не має жодного значення. От ми цим займаємося в рамках творчого і філантропічного життєвого поклику. Пане Андрію, пане Іване, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за розмову, за ваші пояснення, що заглибили мене, дозволили під різними кутами на те все подивитися. Дякую всім глядачам, хто був з нами протягом цього відео. Дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, з задоволенням їх усі перечитаю. Нагадую про підписку на канал, у разі, якщо ви на нас іще не підписані. Принагідно нагадую, все буде Україна. Слава нашим оборонцям. Побачимось.